Вітаю усіх, хто з нами на телеканалі «Нова Волинь». Усіх, для кого важлива інформація про здоров'я та новини медичної галузі нашої області. Як завжди, у медичному журналі лише актуальна інформація. Отож, сьогодні я розповім про роботу реабілітаційного центру «Агапи» та стоматологічного кабінету обласного дитячого територіального медичного об'єднання, а також про вакцинацію дорослих. Вакцинація і надалі залишається надзвичайно актуальною темою в Україні. Минулого тижня знову зафіксовано випадок захворювання на правець. На Львівщині занедужав нещеплений хлопчик. Ця хвороба небезпечна високою смертністю і тим, що збудник знаходиться в ґрунті. Отож, інфікуватись можна і працюючи на городі, і граючись у пісочниці. Водночас, аби запобігти захворюваності, в національному календарі передбачено щеплення, в тому числі і для дорослих. Згідно з національним календарем щеплень, усе доросле населення після 16 років щодесятиліття має проходити ревакцинацію від дифтерії та правцю. На сьогодні, як повідомили в управлінні охорони здоров'я, вакцина у центрах первинної медико-санітарної допомоги Луцька наявна. Отож, сьогодні ми перевіримо, наскільки просто зробити ревакцинацію дорослим. Я прийшла на ревакцинацію. 316 на третьому поверсі. Дякую. Моя амбулаторна картка. І ми йдемо до сімейного лікаря. «316 кабінет, скерували мене в реєстратурі. Зараз я заходжу до сімейного лікаря. Добрий день. Можна? Чи маєте наразі будь-які скарги? Ні, добре почуваюся і хочу зробити ревакцинацію. Добре, зараз ми вас оглянемо. Тиск. Не боляче? Ні. Висока немає? Хронічних захворювань не маєте? Ні, не маю. Ще зараз дам вам термометр, ви поміряєте температуру. Отже, і ще виміряти температуру тіла, огляд і поінформована згода. Для проведення щеплення. Для проведення щеплення. Що включає в себе огляд перед ревакцинацією? Перед ревакцинацією вперше людина повинна звертатися абсолютно здоровою, тобто не мати ніяких вірусних захворювань, простудних захворювань, не мати загострення хронічних захворювань, якщо людина має в своєму житті будь-яке хронічне захворювання, тобто абсолютно здоровою. Перевіряється наявність висипань на шкірі перед тим, як проводити ревакцинацію. Перевіряється температура тіла, артеріальний тиск, чи немає гіперемії зіву, почервоніння склер, сирозних виділень, сльозових виділень з носа. І заповнюється також інформована згода пацієнта на проведення подальшої ревакцинації. Інформована згода, яку я зараз заповню, і після цього підемо у кабінет щеплень.
підготуватись, будь ласка, пролягайте на кушетку. Ну, ще плиня внутрішнього зеру, тому до зустрічі. Я завершила процедуру, процедура внутрішньом'язево. Зробила сьогодні щеплення від дифтерії і правцю. Надзвичайно важкі і серйозні інфекції з високою летальністю, тобто смертністю, і дуже загрозливі. Як відомо, цього року в Україні одна дитина померла від правцю на Сумщині, дитина зовсім не вакцинована. І було, окрім цього, іще 6 чи 7 випадків. Ну і дифтерія. На щастя, спалахів в Україні не було впродовж останніх десятиліть. Але це також надзвичайно важка і небезпечна інфекція, загрозлива для життя. Тому усім ми маємо бути свідомі того, що біологічна безпека, безпека нашого життя і життя наших дітей понад усе. Після введення вакцини я повинна побути іще у центрі первинної медико-санітарної допомоги принаймні півгодини для того, аби лікарі контролювали медики, чи не буде алергічних реакцій, чи будь-яких непередбачуваних ситуацій із моїм організмом. Тому тут іще я буду в стінах медичної установи деякий час, ну і поки ми поспілкуємося також із лікарем. Якою вакциною щойно мене вакцинували? Вакцинація – це введення в організм людини певного антигенного матеріалу, внаслідок чого утворюється імунітет на те чи інше інфекційне захворювання. Як відомо, інфекційними хворобами хворіють не лише діти, а й дорослі, тому вакцинація в даний час актуальна і для дорослого населення. Для дорослого населення саме вакцинують проти дифтерії та правця. Це полівакцина, яка вакцинує проти двох захворювань, які є актуальними і небезпечними. На даний момент саме наша поліклініка має 500 доз цієї вакцини. Це вакцина завезена із Великобританії. Якісна вакцина. 10 років тому лікар разом із медсестрою подзвонили мені у двері, прийшли, щоб зробити мені ревакцинацію. Зараз як ви працюєте з населенням? Також населення викликається, сімейна медична сестра робить поквартирні обходи, запрошує на ревакцинацію населення. Медсестра мене попередила, що після вакцинації мені необхідно півгодини нікуди не йти із поліклініки, побути під наглядом, під спостереженням медиків. Для чого? Для того, щоб запобігти побічним ефектам, які можуть виникнути, так як на будь-яку ін'єкцію може виникнути алергічна реакція, так і може виникнути алергічна реакція на щеплення. Для того, щоб запобігти побічних явищ, потрібно спостереження медичного персоналу після виконаного щеплення. Бажано дотримуватися 3-5 днів дієти, не вживати алергічних продуктів, не відвідувати басейни, сауни, не вживати алкоголь. Кожна людина має дбати про своє здоров'я. Перш за все, це потрібно проводити активну імунізацію свого організму, проводити щеплення. Звертайтеся в поліклініку. На даний момент саме наша установа має дуже якісну, хорошу вакцину саме проти дифтерії і правця. І будемо раді проводити вакцинацію. Процедури мої на сьогодні завершені, але загалом я почуваюся добре. І тепер мені не загрожують такі інфекції, як правець і дифтерія. Усім бажаю бути здоровим і не нехтувати профілактичними щепленням своїм здоров'ям і життям. Бути самостійними і незалежними від допомоги оточуючих – мрія тих, хто зазнав важких травм і опинився в інвалідному візку. У червні 2016 року двері для таких пацієнтів відкрив реабілітаційний центр «Агапе», що у селі Боратин Луцького району. Тут навчають жити, не відчуваючи фізичних обмежень. Допомагають зміцнитись духовно і прийняти своє нове тіло, а також застосовують найсучасніші методи фізичної реабілітації. Допомога неповносправним – один із напрямків соціального служіння волинських євангельських християн-баптистів.
Історія реабілітаційного центру «Агапи» розпочалась із трагедії в луцькій родині Сергія та Наталки Больчуків у 2001 році. Після страшної ДТП жінка опинилась в інвалідному візку. Важкий шлях реабілітації засвідчив, українська медицина поки не спроможна допомогти в адаптації та відновленні після важких спінальних травм. Народилась ідея та прагнення створити центр, де б опікувались і займались індивідуально з кожним пацієнтом. Коли вони півтора року проживши в лікарнях, в санаторіях, вони стикнулися з ситуацією, що в нас в Україні нема нічого для людей на візочках, щоб людей була нормальна реабілітація, могли бути нормальні умови. Вони проживши, побачили, що дуже важливо перша реабілітація зразу. Людина травмувалася і зразу реабілітація. Чому? Ще м'язи не атрофовані, ще людина може щось, як теж будучи в здоровому тілі, щось робити. І вони їздячи, почали їздити за кордон, і вони побачили, що центри такі є в світі. Три роки тому Олександр невдало пірнув і зламав шию. Зараз реабілітується в Агапи. Розповідає, в центрі все облаштовано для того, щоб людина почувалась повністю вільною і самостійною, адже соціальна реабілітація не менш важлива, ніж фізична. Я живу на 8-му поверсі, ліфт, на першому етажі в мене магазин. І тому виїзд, пандус чи ще щось, виїзд на двір – це дуже ускладнює. І мені постійно треба когось просити. Спустіть мене на двір, єлі заїжджаю в ліс, бо ширина дверей наша дуже така не широка. От, тому тут перебуваючи, це повний доступ до всього. В кімнаті в мене немає доступу ні до ванни, просто одна кімната. З однієї кімнати в іншу. Тут я можу і виїжджати на двір, і спілкуватися, і сам їсти, не залежачи від того ліжка, знаєте. Олександр проводить нам екскурсію, щоразу наголошуючи, тут все можу сам, без перешкод, і в приміщенні, і на вулиці. Ці, на перший погляд, маленькі переможні кроки настільки надихають, каже він, що ти справді почуваєшся цілком повноцінно. Тут всі стереотипи ламаються повністю. Я почну, скажімо, екскурсію з цього от приміщення, де ми стоїмо. Це їдальня. Можна сказати так, що да, люди, які на возиках, мабуть, тут проводять все своє досуг. Але ми тут не тільки їмо. Я вам покажу, оці от столики, вони, скажімо так, дуже зручні. Чого? Того, що може, це якісь такі мелочі, але чого вони важливі для нас? Того, що спокійно під ці столики можна заїхати. Чотири людини, які мають якісь неповноправності, не мішаючи там один одному ногами. Приїхали ми їсти, так? Я під'їхав спокійно, став, відкрив воду, взяв мило, помив руки, достав. Полотенця, витер, все як положено, як говориться. Ну це як холодильник, це для зберігання. Потім, якщо мені треба вода, так само, я можу взяти стакан, я можу набрати води, попити, якщо це треба. Коли нема прийняття їжі, ми просимо нашу службу сервісу, наших глядачів поставити столик. Скажуть теж, да, що ж люди можуть там, чи можуть теніс грати. Я граю в теніс, скажімо так, зачинчик того, щоб всі грали в теніс. Екскурсія продовжується на другому поверсі, у кімнаті. Все тут продумано до дрібниць. Від функціонального ліжка і кнопки виклику до просторої тераси. Чому, скажімо, мені це подобається іменно в такому вигляді тримати цю кімнату? Тому що коли ти заїжджаєш, ти відчуваєш, що ти дійсно, мені не треба кликати до глядача, щоб мені там щось допомогти. Так же тут спокійно можна відкрити шкафчик, де є медикамент. Якщо тобі треба цей другий шкафчик, так само відкривається, все свободно. Все свободно береться, якісь там засоби. То я можу виїхати також на терасу, де я вам проведу. Вже ж виїжджав. Стати собі в куточок, як говориться, помолитись, подихати воздухом. Можу так само заходити. Тут
Можна до кожного в гості заїхати. Поруч із кімнатами – комфортні санвузли. Обратно кажу за себе, веса немаленького, може покласти мене на кушетку і маленька допомога для того, щоб я прийняв душ. Якщо ж реабілітаційний процес – це є стілець для душа, людина сама пересаджується, якщо в нього спинальна травма там, чи якась, і доглядач він підстраховує людину, показуючи, що дійсно це можна. Основні напрямки роботи центру – фізична реабілітація після черепно-мозкових травм, травм шиї та спини, інсультів. Також проживання з підтримкою та навчальний центр фізіотерапевтів. Працюють в АГАПи психолог і логопед, а також ерготерапевти – фахівці, які допомагають зрозуміти своє тіло по-новому, пристосуватись до навколишнього середовища. Основні наші реабілітологи, вони навчалися за кордоном, в найкращих вузах, і приїхавши сюди, вони вже навчають наших реабілітологів-українців, тому що ми не маємо змоги всіх наших реабілітологів відправити за кордон. Але те навчання, яке вони отримують, ми передаємо далі. І тому наші фахівці працюють по європейській, американській системі реабілітації, і це ми бачимо результати дуже хороші. Тобто, що ми не робимо масажу людині, ми безпосередньо займаємося з м'язами людини. Ми робимо обстеження і бачимо, що ми можемо допомогти. І над цим працюємо. Ми ставимо цілі і досягаємо, ставимо інші цілі і досягаємо. Друзі, ніколи не жалійте людей на візочках, ви просто їх любіть. Якщо ви почнете жаліти, я буду казати, Саша, бідний, нещасний, як тобі тяжко. Та він знає, що він бідний, нещасний, йому тяжко. Ви йому ще гірше зробите. Та ви пройдете, Саша, що тобі бракує? Ану, вперед, роботати, да? Тобто, і він розуміє, та ми на рівні, да? Тобто, голова здорова, ноги не працюють, да, але є сила. Тому, друзі, вам як заохочення, да, підбадьорення, коли ви бачите людину на візочку, підійди, сядьте на рівні неї, да? Тобто не стійте, і вона буде дивитися, да? Сядьте на рівні неї, да, і спілкуйтеся. Да? Хай вас вертуть ноги, да? Але ви спілкуєтесь на рівні очей. І ніколи не жалійте людину. У перекладі з грецької «агапе» означає «жертовна любов». Лише 40% вартості перебування тут оплачують самі пацієнти чи їхні родини. Решта коштів – благодійна допомога. На стіні центру зображене дерево, яке розповідає, хто доклався до його створення, підтримує працею та коштами. Це дерево продовжує рости. Де лікувати зуби дитині? Стоматологічний кабінет обласного дитячого територіального медичного об'єднання приймає пацієнтів. Протягом 4 років стоматології у цій найбільшій медичній дитячій установі області не було, незважаючи на те, що для деяких її маленьких пацієнтів медична необхідність стежити за ротовою порожниною саме в спеціалізованому закладі. Як вдалося реалізувати такий важливий проект і які послуги доступні у кабінеті, дізнавайтесь із нашого сюжету. 4-річна Аня впевнено і з усмішкою сідає в стоматологічне крісло. Цілком довіряє лікарю, який лікуватиме її вже не вперше. Мамі додає впевненості і сучасне устаткування нового стоматкабінету, адже тут усе за останнім словом медичної техніки. За допомогою цього обладнання ми маємо змогу, в принципі, робити діткам в плані терапевтичної стоматології весь спектр. Тобто ми можемо забезпечити і лікування зубчиків, і лікування каналів зубчиків, можемо забезпечити лікування слизових. Обладнання достатньо сучасне, це італійська установка, хоча з Німеччини, але італійська. Так. Маємо також наркозний апарат, таких апаратів в Луцьку є всього-навсього тільки 2. І далі вони вже знаходяться в Охмадиті в Києві. Плануємо за допомогою цього апарата проводити лікування діток з складними неврологічними діагнозами. З допомогою цього апарата можна проводити лікування під наркозом. Тобто дитинка заснула, зубчики пролікувалися, 15 хвилин дитинка проснулася і може вже з мамою йти додому. Дуже сучасний апарат, забезпечує повний контроль. Наші анестезіологи дуже задоволені ним і кажуть, що це останнє слово техніки в анестезіології. На сьогоднішній день вже достатньо пацієнтів. Наш кабінетик працює буквально перші тижні, але дітки звертаються, така допомога, вона потрібна. Батькам маленьких пацієнтів я би хотів би порадити звертатися на огляд до лікаря-стоматолога
як щонайменше два рази на рік. А в діток, яких зубчики хворіють, треба частіше раз в 3 місяці, раз в 4 місяці. Також би хотілося, щоб батьки більше звертали увагу на те, як дітки чистять зуби, і на те, що дітки їдять. От, бо це така дуже велика проблема, дітки вживають дуже багато солодощів, і зуби із-за того портяться, і приходиться потім батькам приходити до нас. Вартість обладнання кабінету – 20 тисяч євро. Його 100% оплатили німецькі благодійники. Обладнання стоматкабінету надала нам благодійники з Німеччини, пані Ріта Лімрот, це фонд допомоги, акція допомоги дітям Чорнобиля, вона так і називається. Він був привезений частково, частинами, перепрошую. От, і тільки зараз, дякуючи розумінню обласної ради, дякуючи підтримці, дякуючи розумінню тут на місці, запущений, змонтований, запущений в роботу. Процес розмитнення складний і тривалий, каже Сергій Ляшенко. Проте установу вже вдалося зареєструвати як отримувача гуманітарної допомоги та отримати власний термінал для розмитнення. Це процедуру значно спрощує. В стоматкабінеті надаватимуть хірургічну і терапевтичну допомогу. Обов'язково і саме тут лікуватимуть дітей з, наприклад, онкологічними, гематологічними захворюваннями. Це передбачено клінічними протоколами. Планується ортодонтична допомога і вже незабаром хлопчикам та дівчаткам, які цього потребують, лікуватимуть зуби під наркозом. Необхідність такої послуги надзвичайно висока. Плануємо надання допомоги ексклюзивний, можна так назвати, під наркозом. Особливо для категорії дітей з психоневрологічними розладами, розладами центральної нервової системи, аутизмом. Це обов'язкова вимога на сьогоднішній день. І не то, що вимога, а єдина можливість надати стоматологічну допомогу в стані наркозного сну. Планується приїзд ортодонта для прийому діток не тільки лікарні, а й нашого міста, для надання ортодонтичної допомоги. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день потреба колосальна є. Планується приїзд для початку спеціалістів зі Львова, от, які мають відповідну освіту, мають досвід і вже мають клієнтуру тут в Луцьку. В першу чергу в стоматкабінеті лікуватимуться пацієнти стаціонару обласної дитячої лікарні та санаторію «Дачний». До слова, лише в лікарні щодня перебуває близько 400 дітей. Проте не відмовлятимуть і усім бажаючим з Луцька та області за попереднім записом. На жаль, підкреслює Сергій Ляшенко, повністю безплатною стоматологічна допомога бути не може. Вона передбачена тільки для дітей пільгових категорій. В інших випадках він проситиме батьків сплачувати благодійні внески у фонд закладу офіційно через банківський термінал. Ви дивились передачу «Медичний журнал». Я бажаю усім здоров'я та гарного самопочуття. Бережіть себе і до зустрічі на телеканалі «Нова Волинь» за 2 тижні.